Пачуй, Пане, голас мой, калі я клічу Цябе, Ты моя дапамога, і не пакінь мяне, Божа мой збаўца. У імя Отца і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас на святої мши. Просим Божого благословення на сьогоднішній день для нас, наших сім'яв, парафії, города, парафії всієї Білорусі, всього народа. Боже, благослови сьогоднішній день Твоєю опекою і добринею. И схиляем чоло перед нашими дорогими померлыми. Молимся за спокой душев святой памяти Франца, Феликса, Леокадии, Валентины, Аллы, Виктора, Миколая, Елены, Викенция, Туфилии, Василия и Антонины, як и Станислава, Марии, Антона, Марии, Сергея, Татьяну, Елену, Марию и Сергея. Перепросим Бога за наши грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Пов'ядаюся Богу всемогутному, брати і сестри, возгрошив я весь думкою вам. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшу, завсёды Амінь. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутний Боже, наша моць і надія, ми, слабые люди, без Тебе нічого не можем. Вислухай наші молитви, допоможи нам Твоєю ласкою, щоб наша воля і наші вчинки были згодні з Твоїми заповідями. Раз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить, єдності Духа Святого, Бог, празуще веки вечные. Ева? Читання другої книги Володарства. Калі пан пожадаў узнесці Ілью у віхры на неба, Ілья і Елісей ішлі з Галгала. Калі яны прыбылі ў Єрихон, Ілля сказаў Елісею: «Застанься тут, бо пан паслаў мяне да Ярдана». І сказаў ён: «Як жывы пан і жывая душа твоя, так я не пакіну цябе». І пашлі яны разам. І 50 чалавек, сыноў прарокаў, пашлі і сталі здалёк насупраць іх, а яны абодва стаялі каля Ярдана. І ўзяў Ілля плашч свой, скруціў і ударыў ім па вадзе.
і раздзялілася яна ў абодва бакі, і перайшлі яны разам па сушы. Калі яны перайшлі, Ілья сказаў Елісею: «Прасі, што хочаш, каб я зрабіў табе, перш чым буду ўзяты ад цябе». І сказаў Елісей: «Прашу, няхай удвая атрымаю духа твайго». І адказаў ён: «Цяжкага ты просіш. Калі ўбачыш, як я буду ўзяты ад цябе, станецца табе, што папрасіў, а калі не ўбачыш, не станецца». Калі яны ішлі і гутарылі, вось з'явілася вогненная калясніца і коні вогненныя, і разлучылі іх абодвых, і ўзняўся Ілья у віхары на неба. А Елісей глядзеў і ўсклікаў: «Ойче мой, калясніца Ізраіля і конніца ягоная!» І не ўбачыў яго больш, і схапіў ён вопратку сваю і разарваў яе на дзве часткі, і падняў плашч Ільі, што ўпаў з яго, і, вярнуўшыся, стаў на беразе Ярдана, і ўзяў плашч Ільі, што ўпаў з яго, і ударыў ім па вадзе, сказаў: «Дзе ж і цяпер Бог Ільі?» І ударыў па вадзе, і раздзялілася яна ў абодва бакі, і перайшоў Елісей. Гэта Слова Божае. Читать спеву? Не знаю, что читать. «Якая ж вялікая твоя дабрыня, якою ты захаваў для тых, хто цябе баіцца, якою ты падрыхтаваў тым, хто на цябе спадзяецца перад чалавечымі сынамі. Пад пакрывам аблічча свайго ты хаваеш іх ад змоў людскіх, хаваеш іх, як у шатры, як сварлівых языкоў. Любіце Пана, усе ягоныя святыя. Пан ахоўвае верных, а таму, хто паступае ганарліва, слішкам вяртае». Алілюя! Хто любіць мяне, той захоўвае слово маё, кажа Пан, і палюбіць таго, як Айцец мой, і прыйдзем да яго. Алілюя, алілюя, алілюя. Читання Євангелія паводле Матвея. Глядзіце, не рабіце справядлівасці вашай перад людзьмі, каб яны бачылі, інакш не атрымаеце ўзнагароды ад Айца вашага, які ў небе. Калі даеш міласціну, не трубі перад сабою, як робяць крывадушнікі ў сінагогах і на вуліцах, каб людзі хвалілі іх. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Калі даеш міласціну, няхай не ведае твая левая рука, што робіць правіца твая, каб міласціна твая была патаемнай. Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. Калі молішся, не будзь як крывадушнікі, бо яны любяць маліцца, стоячы ў сінагогах, на рагах вуліц, каб паказацца перад людзьмі. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Ты ж, калі молішся, пайдзі ў пакой свой, зачыніўшы дзверы свае, маліся да Айца твайго, які в таемнасці, і Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. Калі посціце, не будьце панурымі, як крывадушнікі, бо яны закрываюць свае твары, каб людзі бачылі, што яны посцяць. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. А ты, калі посціш,
намасти голову свою, обмий твар свой, каб показаться, то постиш не перед людьми, але перед Отцом Твоїм, який в таємності, і Отець Твой, який бачить потаємне, отдасть Тобі. Это слово Пана. Нехай слово Євангелія приймуть такі. Хвала Єсусу Христу. Шановні, певно, кожний день духовний покарм Слова Божого завжди це велизная Божая ласка, велизний Божий Дух, який оживляє все, освячає все, очищає все, дає життя. І ось цей Дух докранається кожного з нас, коли ми, як чуємо сьогодні з Євангелія, коли ми відкриті на Бога, не на людей, каб бачили, але на Бога. Тоді ми впитываємо цей Божий дар, навіта те, що потрібне нашій душі, нашому збавленню і нашому освяченню наших сім'їв, дітей, внуків, родичів, парафії, народа. Коли ж чоловік більше відкривається своїми різними чинами на те, що люди скажуть, тим самим ласка Божия не то, що відворачується, бо чоловік від її відходить і не отримує того, що вельми потрібне для нашого свячення. І молитва, як чуємо, Отець Небесний, потаємний, небачний. І ви так само, коли славите, вертаєтеся до Отця Небесного, старайтеся, щоб справді вся увага була на Його. Не про різні погляди, а хто що, як бачить, як я молюся, але тільки на Бога. В цьому розумінні, то зачини за собою двері. Це різні такі наші розчарушування, розторгнення, щоб ми концентровано, любові до Бога, подякували Йому. Нехай навіть короткою молитвою, але конкретно. Боже, я Твоє створення, Твоє дитя, пробач, благослови. Ну і, звісно, Ісус наставляє нас в різних терпіннях. Пост, тримання. Здається, це все наше. Але як же часто люди все на этой, як сказати, на тонковость показати, що ось у нас там Великий пост и так далее, чи там дни постные, мы там не едим, мы там постим. Пости, дай Боже, Бог поможе. Але це повинно бути внутрі. Так, різні дні є постів, як відаємо у православних наших братів і сестер, амаль 200 днів в году постних. І тут уже це все повинно тривати в таким внутрішнім, на хвалу Божию. Боже, допоможи мені все більше зрозуміти моє життєве завдання, щоб ми більше любили ближніх, друг друга, відкритими були, щирими, справжніми братами і сестрами. А коли ж це все, як тільки закриться, тільки ми, тільки наша віра, нашої віри нема. Є віра Христова. І тому тут ми можемо тільки вслуховуватися в Слово Збавителя
які адкрывае нам сёння гэтыя таямніцы. Вось. І няхай гэты час, які нас вядзе, асвячае, каб мы яго выкарыстоўвалі праз малітву благаславлення Божага над нашым народам, сем'ямі, людзей, якія сёння працуюць, служаць, дзеці, школа, інстытуты. Жыццё віруе, кіпіць. Божа, няхай Твоё благаславленне спрыяе кожнаму чалавеку для яго духоўнага станаўлення. Амен. Молимся. Просим Отца Небесного, каб наполнил нас и весь свет наукой Его Сына. Молимся за святый Костёл, каб он объявлял свету любовь Бога до кожного человека. Тебе просим. Молимся за покликаних до Божьей службы, каб они с любовью служили Богу и людям. Тебе просим. Молимся за тих, хто прослідує християнов, каб Бог дав їм ласку на вертанні. Тебе просим. Молимся за тих, кому тяжко пробачить провини ближніх, каб любов Христа допомагала їм примиритися. Тебе просим. Молимся за нашого митрополита Юзефа, який сьогодні означає День святарського посвячення, Божої ласки і опеки Богородиці на Його пастирськім служенні і дорозі. Тебе просим. Молимся за нас самих, щоб ми були досконалі, як досконалий Отець Небесний. Тебе просим. Всемогутний Боже, вислухай наші молитви і дай нам такую любов, якою полюбив нас Ісус Христос, який живе і владарить на віки вічні. Благословленный ты. Тайна. Вино стало для нас духовным. Благословленный ты, Боже, теперь. Прими нас, Господи. Молитесь, браты, об мою и вашу принял Бог Отец могучий. Боже наш Отче, Ты умацовываешь нас хлебом и вином, и в них даешь нам сакрамент, что нас обновляет. Зроби, каб ми завсюди черпали з Його силу для души і тіла. Праз Христа Пана нашого. Пан з вами, вгору серцем. Подякуєм Пану Богу нашому. Та правди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, каб ми завсюди і всюди Тобі дякували, Пане Святий Ойча,
всемогутний вічний Божа, праз Христа Пана нашого. Ми з удячною любов'ю славляємо Ягоную смерть, живою вірою визнаємо Його у воскресення і з моцною надією чекаємо Його пришестя у славі. Тому з аньолами і з усіми святими ми прославляємо Тебе, Божа, разом з ними вскликаючи: Святий, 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 Пан Бог, неба і землі. Та правди Божа, Ти святий, Ти криниця всялякої святості. Тому просим Тебе, освяти гэтые дары красою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом і кров'ю нашого Пана Єсуса Христа. Ён, коли добровольно видав себе на муки, взяв хлеб і подяку Тебе складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага все, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе видано». Подобним чином по вечері взяв келих, знову Табі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго все, бо гэта ёсць келих крові маёй, новага і вечнага заповіту, якая за вас і за многіх будзе пролита дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Паминаючи смерть і воскресення Твоєго Сина, ахвяруєм Табі, Божа, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Табі. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, рассеянный по всім свете, досконал его в любови, разом с папом нашим Львом XIV, бискупом нашим Юзефом и всім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешення. І про всіх, хто в Твоїй ласці одійшов з гэтага свету. Божа, дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб і ми заслужили удел в житті вічним, в єдності з Найсвятейшою Богородицей Панною Марією, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святыми Симоном апостолом и Оленой, слугою Божим Эдвардом Войниловичем, святыми Беларусі и всеми святыми, якія спрад веку подобалися Табе, каб з ими и мы хвалили
и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Божа Ойча Всемогутний, єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, празу все веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос, Ойча наш. Просим Тебе, Божа, збав нас от усього злого, дай ласкаво спокою дни наши, нашему народу Беларуси, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали сповнення щасливой надеї и пришестя Збавце нашего Иисуса Христа, по Твоем. Пане Иису Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Его спокоем и едностью, який живеш и володариш на веки вечные. Спокой Божий, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак спокою и мне. Аминь. Баранку Божий. Это ягнець Божий, вось той, який бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, тіла Христа, нехай заховає нас на життя вічне. Кров Христа, нехай заховає нас на життя вічне. Отче святий,
Захавай в імя Твоё тых, каго Ты мне даў, каб яны былі адно, як і мы. Божа наш Отче, святая коммуния, якую мы приняли, означаем єднання верных у Табе. Зроби, каб яна підтримлювала одинство в Твоїм костюле. Праз Христа Пана нашого. Нехай буде похвалений. Kyrie eleison.
Христе, почуй нас. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Świętая Trójca Jedyny Boża, Serce Jezusa Syna Ojca Spradwiecznego, Serce Jezusa w łonie Dziewy Maty Duchem Świętym stworzone, Serce Jezusa со Словом Божьим istotно zjednane, Serce Jezusa bezmierznej wieliczy, Serce Jezusa świętynia Boga, Serce Jezusa sialiba najwyższejsza, Serce Jezusa domie Bożej, brama nieba, Serce Jezusa полемніюче вогнище милості, Serce Jezusa sprawiedliwości i lubowi skarbnica, Serce Jezusa dobryni i lubowi pełnaje, Serce Jezusa всіх cnotach глибиня бездонная, Serce Jezusa wszelakej chwały najdostojniejsze, Serce Jezusa Waladar i zjednanie всіх serców, Serce Jezusa, w jakim się skarby mądrości i umielości, Serce Jezusa, w jakim wsia pełnota bóstwa, Serce Jezusa, upodobanie Ojca Niebiesnego, Serce Jezusa, z pełnoty jakiego my wszyscy otrzymali, Serce Jezusa, praga od wiecznych wyżyniów, Serce Jezusa cierpliwej i wielkiej miłosierności, Serce Jezusa szczodre dla wszystkich, kto do Ciebie zwracaється, Serce Jezusa krynica życia i świętości, Serce Jezusa miłościwlenie za grzechy nasze, Serce Jezusa napełnione zniewagami, Serce Jezusa zloczyństwami naszymi zmuczone, Serce Jezusa posłuchmiane aż do śmierci, Serce Jezusa dzida i probitaje, Serce Jezusa krynica wszelaka sucieszenia, Serce Jezusa życie i wskrzeszenie nasze, Serce Jezusa supokoi pojednanie nasze, Serce Jezusa żywaya wiara za grzechy nasze, Serce Jezusa zbawienie tych, kto na Ciebie spodziewaється, Serce Jezusa nadzieja tych, kto w Tobie pomieraje, Serce Jezusa radość wszystkich świętych, Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Jezu cichy, pokorny sercem, molimся, всемогутний, wieczny Boże, глянь на серце наймилейшого Сина Свого, на хвалу і ахвяру, яку Він складає Тобі за нас грешних. Милуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй їм ім'я Сина Свого Єсуса Христа, який з Тобою живе і володарить на віки вічні. О Єзу наймилейший, Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножжя Твоєго алтара. Що не кожний з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, щоб ще більш з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведають Тебе, многие отвернулися от Тебе, погарджаючи заповідями Твоїми. Змилуйся над одними і другими, о Єзу найласкавейший,
і притули всіх до святого серця Своего. Благодаром будь нам, о Єжу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам блудним, які Тебе покинули. Будь володаром для тих, хто помилково чи праз нязгоду одлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правди і одинства віри, каб хутко настала одна овчарня і один пастир. Одари костел Твой безпечной свободою, дай всім народам спокой і згоду, зраби, каб на всій землі, від краю до краю, один взносився голос. Молитва об беатифікації Божого слуги Едварда Войніловича. Вчора годовину його одиходу до Бога відзначали. Ойче Небесний, в славной особе Божого слуги Эдварда, Ты открываешь нам величие христианского духу, любови и служения Богу и ближнім, то виявлялося в його заклику повним покори, так хотів Бог. Черпаючи силу в молитві і сакраментах, він заставався вірним мужем і батьком сім'ї, державним діячем і будівником святиняв. Живая вера була його внутрішнім світлом, походнею добрині і справедливості для людей різних віровизнаннів, у яких завсюди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був отцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти Твое земное і християнське покликання. Открий серце моє на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках чуду оздоровлення, навертання, спокої в серці, сім'ї, народі, якою зношу до Тебе з надією, то в хуткім часі він буде включений у лік Твоїх святих. Амен. Святий Архангеле Михайле, молимся. Божа, праз пасхальную таємницю Христа, Ти откупив всіх людей, заховуй нас справу Твоєї милосердності, каб ми неспинно згадуючи таємницю нашого збавлення, достоїлися тримать яє плен. Праз Христа Пана нашого.